Всеволод Нестайко, то Реадори з Васюківки Стислий Переказ, частина третя. Розповідь Явереня. розділ перший. Розповідається про те, як посварились Іван Васильович та Павло Денисович, тобто Ява і Павлуша. Це сталося через Ганню гребенючку. Він вважає, що то вона накрутила Павлушу, нібито у нього є талант до малювання, а хлопець після цього почав. Агітувати і я йти в художній гурток, незважаючи на те, що останній дальтонік. І, взагалі, на його думку, гребенючка занадто лізла у їхні спавлушої справи. Розділ другий хлопці довгий час не миряться, тому ява вирішує знайти собі іншого напарника. Він долучається до гурту інших хлопців, які якраз говорять про привидів і пропонує їм перевірити легенду про горбушину могилу. Розділ третій. Легенда про Горбушену могилу полягає ось в чому. Якось біля Васюківки стояв запорізький полк, яким командував сотник Горбуша. Одної ночі пропав мішок золотих дукатів. Скарбником полку був Богдан Захарко, якого і звинуватили у крадіжці, а потім відрубали йому голову. Насправді злодієм був сам сотник Горбуша. А він побудував собі у Васюківці маєток і почав пропивати накрадене. Проте з часом до нього почав приходити у снах Захарко, а Горбуша прокидався і біг світ за очі. Він наказав розкопати могилу скарбника, де виявилось тільки тіло без голови. Копали землю, копали, а голову так і не знайшли. Проте натрапили на джерело, яке згодом стало озером, назвали його Захарковим. Одного ранку біля нього знайшли горбушину голову. На тому місці поставили капличку, біля якої, як говорила легенда, можна було побачити привидів, якщо перед тим ти щось украв. розділ 4.9 дев'ять вирішую перевірити легенду і обираю своїм напарником Антончика Мацієвського. Вони викрадають у Бердадима Юната фотоапарат, аби сфотографувати привида. Потім складають план на ніч, як будуть йти до кладовища, де сідатимуть, аби стежити за капличкою. Уночі в призначений час Антончик Мацієвський не прийшов. Ява сам відправляється на кладовище. Не дійшовши до цвинтаря, він бачить біля каплиці білого привида, який махає руками. Зробивши кадр, Ява тікає. Зранку хлопець іде до Бардадима, віддає фотоапарат і розповідає історію про привида. Вони проявляють плівку, і на фотографії дійсно видніється білий силует. Ява стає героєм дня, прибігає Антончик і приводить з собою інших хлопців. Усі разом йдуть до каплички, але, звісно, ніякого привида не знаходять. Проте зустрічають бабу Мокрину, з якою яві доводиться сперечатись. Хлопець хоче, аби Павлуша дізнався про його подвиг і йде до грибинючки, нючки, аби розказати їй історію про привида. Він довго намагається привернути увагу дівчини, яка порається на городі, але вона гує. Несподівано з'являється Павлуша і думає, що ява намагається залицятися до Гані, вони сваряться ще більше. Ява йде додому і розповідає діду Вараві про те, що сталося вночі на кладовищі. Бердадим розповчуть вже й фото по селі. Цілий день до яви приходять послухати історію про привода. Нарешті він не витримує і тікає на риболовлю. А коли повертається, бачить у дворі отця Гогу. Проте священник нічого не розпитує про пригоду на кладовище. Наступного дня ява йде до діда Салимона, який каже, що теж усе бачив. Він показує хлопцеві лелеку без голови у каплиці. Ява прокидається і розуміє, що це був сон. Розділ 10. зранку ява дійсно йде до діда Салимона. За їхнім діалогом стежать усі хлопці, навіть Павлуша. Виявляється, що то був ніякий не привид, а сорочка, яка сушилась на плечиках. Дід Салимон просить розповісти, як яве це видумав, але хлопець не хоче. Тоді чоловік питає у Павлуші, але той каже, що не має відношення до справи. Ява вирішує, що їхній дружбі кінець. Розділ одинадцятий. Ява постійно згадує Павлошу У селі три дні йде дощ, а коли нарешті виходять сонце. Хлопець бере велосипеда і їде за село. Там він зустрічає солдатів. Вони часто бувають у селі. Найбільше серед них він любить слухати митю Іванова. Несподівано ява натикається на дрючок на дорозі, падає з велосипеда і ламає переднє колесо. Розділ 12-16 Дід ремонтує велосипед, і наступного дня ява знову їде за село. Його наздоганяє офіцер на мопеді і передає хлопцеві листа, у якому сказано, що він повинен приїхати у вовчий ліс о сьомій годині вечора. Цілий день ява ламає голову над тим, у чому справа. Приїхавши до лісу ввечері, ява намагається добратися до вказаного у листі місці, аби отримати подальші інструкції. Але його ловить солдат Митя Іванов. Приїжджає лейтенант Пайчадзе і забирає яву до частини, де проводить екскурсію. Хлопець не розуміє, чи військовому щось відомо про листа. Ява повертається до села і по дорозі бачить павлушу, який кудись мчиться на велоді. Він думає, що його колишнього друга обрали замість нього на секретну військову операцію, пов'язану з листом. Заїхавши у село, Ява помічає у садку біля будинку Галини Сидорівни якогось чоловіка. Він гукає вчительку і попереджує її про це. Розділ 17. Наступного ранку дітва Рава будить яву, бо його викликають до телефона в сільраді. Хлопець розмовляє з кимось, хто повідомляє, що він прийшов по інструкції до лісу знов, коли на щоглі біля школи з'явиться білий прапорець. Голос у трубці також говорить, аби якщо хтось спитає, ява казав, що дзвонив інспектор з дідівщини, який розслідує бійку на футбольному матчі 30 червня. По дорозі додому хлопець бачить грибенючку і спеціально обливає її водою з калюжі. Ява підслуховує розмову Павлуші й Гані, проте дівчина не каже, що брудне плаття провина хлопця. Розділ 18. Уночі Ява прокидається і бачить батька маму, діда, які чомусь стоять одягнуті. Виявляється, що річка вийшла з берегів і затопила село. Ява просить у батьків дозволу піти з ними. У селі він бачить, що стихія наробила багато шкоди. Хати затоплені, люди намагаються врятувати свої пожитки. Ява згадує, що бачив у військовій частині бронетранспортери, амфібії. Він сідає на велосипеда і чимдуж їде до військових. Розділ 19-23 Ява приїжджає в частину і розповідає усе вартовому. Потім капітану і офіцерам. Серед чоловіків хлопець помічає і лейтенанта Пайчадзе. Військові збираються виїжджати. Яву беруть у бронетранспортер. Вони заїжджають в село, а потім пливуть там, де була вода. На одній із хат лейтенант Пайчадзе, з яким Ява був в одній машині. Помічаю жінку, яка просить врятувати її сина, що лишився в затопленій хаті на печі. Військовий рятує дитину. Далі вони пливуть до хат, які найбільше затопило, знімають з даху корови баби Мокрини. Ява зустрічає Павлушу. Баба Мокрина голосить, що забула у хаті щось за іконою. Ява пірнає запливає через вікно до будинку і знаходить пакунок, про який говорила жінка, але не може виплести назад. Його врятував Павлуша, який витягнув друга через прохід на стріху. Виявилось, що у пакунку були листи діда Михайла до баби Мокрини. Чоловік загинув на війні. Ява і Павлуша вибираються на дах, а звідти на човен Павлуші. Вони вирішують поплести до хати грибинючки, але там не лишилось нічого цінного. Коли ява розглядає те, що було у хаті, він незручно стає на ногу і чи то підвертає її, чи то ламає. Хлопці направляються до суші, там вони натикаються на бронетранспортер і лейтенант пайчадзе повертає яві його речі. Павлуша відвозить хлопця на багажнику велосипеда додому, а сам біжить по фельдшера. Розділ 24-28 Ява прихворів два тижні. Помирився з Павлушею. Виявилось, що про Яву в селі часто питають. Всі знають, що це він привів військових. Здоров'я хлопця покращується. Одного дня у вікно його хати залітає камінчик з запискою, у якій йдеться про темну справу в лісі. Яві наказано знову стежити за білим прапорцем на щоглі. Коли приходить павлуша, хлопець все йому розказує і виявляється, що друг також отримував лист із схожим змістом. Згодом лікарка дозволила яві потрошки ходити. Одного разу, коли він прогулювався біля школи, то побачив, що Грибенючка вішає білу хустку на щоглу. Він стрімголов побіг до Павлуші, аби йому все розповісти, але коли його друг прибіг і почав розповідати, що лейтенант пайчадзе хоче викрасти Галину Сидорівну, бо закохався в неї. Хлопці вирішили рятувати вчительку. Вдень ява витисав дві палиці, а ввечері вони прийшли до її хати. Коли пайчадзе говорив з Галиною Сидорівною, вони вискочили з кощів і побили його. Вчителька кинулась зупиняти йому кров і назвала Любим. Лейтенант враз трепенувся і заявив, що він хоче на неї одружитись. А також розповів хлопцям, що таємні листи це задумка трьох його Галини Сидорівни і гребенючки, аби їх помирити. Наступного дня село облетіла новина, що вчителька виходить заміж. Клас Яви і Павлуші вирішує гідно з нею попрощатись. Хлопці видумують власний сюрприз для вчительки. На весіллі вони запускають повітряного змія, на якому світяться надписи Слава Галині Сидорівні! Бажаємо щастя! Не забувайте нас! І портрет лейтенанта Пайчадзе.